Добрий день. Я тобі спочатку розповім, що таке одночлен. Одночлен – це, якщо коротко, це добуток чисел і змінних. Ну, наприклад, там, мінус 5 помножити на х квадраті, y там, в 8 степені. От. Тобто це добуток чисел і букв. Значить, також одночленом може бути просто число. Також одночленом може бути просто буква. Значить, чого не повинно бути в одночлені? Да? Як його відрізняти від інших виразів? Якщо, наприклад, я напишу там 9а в 8 степені z в 16, так, і поділити, наприклад, на 5, то це також буде одночлен. Чому? Тому що я можу записати це як 9 п'ятих, да? Я можу дев'ятку поділити на 5 окремо, написати ось так, у вигляді множника, а потім вже дописати змінні. Це також буде одночлен. Ну, або я можу десятком дробом просто це все записати, да? Значить, 9 п'ятих, це у нас буде 1 ціла, да? 1,8. Да? Замість цього можу написати 1,8. І все. Числові множники, вони можуть бути різні. Додатні, від'ємні, дробові, там, десятковий дріб, звичайний дріб. От, в цьому немає проблем. Значить, дозволяється ділення на букву. Ділення на дозволяється ділення на число. На число. А ось якраз, якщо тут буде змінна якась, просто виразі зміною, там, сума якась може бути, неважливо, яка буде буква. От, якщо буде сума, чи різниця, чи добуток, чи ще щось, да? От, то ділення на вираз зі змінною, його бути не повинно. Якщо у виразі є ділення, бо дробова риска – це ділення, є ділення на вираз зі змінною, то це вже не буде одночленом. Запам'ятай, в одночлені ділення на змінну, тобто на букву, або ділення на вираз, де є змінна, на вираз, де є змінна, там, плюс-мінус якесь число, помножити на якесь число, букву, да? Не повинно бути. Ділення на виразі змінною або на змінну бути не повинно. Це не є одночленом. Це називається дробовий раціональний вираз, який ви будете вивчати в 8 класі. От. А ділення просто на число дозволяється. Далі, що також не може бути одночленом? Наприклад, там, одна друга x плюс 6. Це також не є одночленом, оскільки тут присутнє додавання. Додавання і віднімання також не може бути. Це вже називається не одночлен, це називається вже многочлен. Да? От, тобто він складається там, з доданків, да? Може бути мінус, і це вже не є одночленом. Тобто суми і різниці в одночлені бути не повинно. Це добуток. Це добуток. Далі, що треба ще розрізняти? Значить, є одночлен стандартного вигляду, так? Стандартного вигляду, а є одночлен, ну, нестандартного вигляду, значить. Ну, наприклад, 6х в 8 степені помножити там на мінус 9, y в 5, x в 7, наприклад. Значить, чи буде це одночленом стандартного вигляду? Ні, це не буде одночленом стандартного вигляду. Чому це не буде одночленом стандартного вигляду? Тому що, значить, одночлен стандартного вигляду – це одночлен, який записаний максимально компактно. Тобто, по-перше, числовий множник, він повинен бути один єдиний. От, тобто всі числа повинні бути перемножені, якщо їх декілька. І він повинен стояти один і на першому місці. Потім ідуть уже букви, змінні, коротше, да? От, і вони повинні повторюватись лише один раз. Не повинно бути декількох іксів, декількох ігреків, там, кожна буква повинна повторюватись лише один раз. От, значить, одночлен записаний максимально компактно, в якому числовий множник, він має бути один, він повинен стояти на першому місці спочатку, да, з нього треба починати, і він ще називається коефіцієнт, от, він повинен бути один. Далі йдуть множники, буквенні множники, да, букви повинні бути, і вони повинні повторюватися кожна один раз. Дивимося, що в нас тут відбувається. Значить, у нас виходить 6 помножити на мінус 9, виходить мінус 54. 6 помножити на мінус 9, виходить мінус 54. Далі.
х в восьмому степені помножити на х в сьомому степені. Ми знаємо, примножені показники треба додавати. Значить, це буде х в 15 степені. Да? Пам'ятаємо, основи однакові, і там х. Значить, ми коли множимо, у нас показники додаються. Значить, це буде х у 15 степені. І залишився у нас ще у 5 степені. Ось так. Ось, тобто, був у нас одночлен, він був у нестандартному вигляді, тому що він не був записаний максимально компактно, а тепер він став стандартного вигляду. На першому місці у нас стоїть числовий множник, і далі кожна буква повторюється лише один раз. А тут було як? Чисел було декілька, і вони не перемножені були. Букви повторюються одноіменні, вони повторюються декілька разів, тобто їх також треба перемножити. І ось тепер ми отримали одночлен стандартного вигляду. Ось. Далі, ще які моменти є? Є таке поняття, як степінь одночлена. Степінь одночлена – це сума всіх показників. Тобто степенем цього одночлена є 10. Тобто це одночлен 10 степені. Чому? 2 плюс 8, тут виходить 10. Ось так. Ось такі справи. Значить, ну, якщо треба буде, передивишся ще раз. Значить, основне я тобі розповів. Значить, одночлен – це добуток чисел і букв. Чисел і букв. Число повинно бути одне, якщо це одночлен стандартного вигляду, число на першому місці називається ще коефіцієнт. І потім йдуть букви, буквені множники, які повторюються кожна один раз. От. Ну, також бувають одночлени нестандартного вигляду. Це дозволяється, це нормально, це також одночлен. От. Але, щоб зробити його стандартним, треба просто числа перемножити, букви перемножити, зробити його максимально компактним. От, ділення, я сказав, на вираз зі зміною на букву не повинно бути. Дробова різка – це ділення, на букву ділити не можна, це не буде одночленом, я сказав. І також і додавання, віднімання в одночлені бути не повинно, бо це вже не одночлен, а це многочлен буде називатися. Також це не є одночленом. Все. Ну і стосовно степені, я сказав, треба просто у всіх змінних додати показники, і виходить степень одночлена. А далі, чому, значить, який буде степінь цього одночлена? Степінь цього одночлена – це одиниця. Так, степінь цього одночлена – одиниця. Запам'ятай, якщо ти просто пишеш А, чи ну, якусь букву, от, то в неї показник 1. Тому це буде одночленом. От, чому? Ну, тому що він нічому не протирічить. Да? Я можу написати, що це 1 помножити на А. Да? Тобто коефіцієнтом цього одночлена є одиниця, і показником цього, степенем цього одночлена є одиниця. Тобто просто буква, да? Записана без показників, це одночлен першого степеня. І чи буде це одночленом? Так, чисто теж буде одночленом. Чому? Тому що я можу до нього дописати будь-яку букву, але в нульовому степені. Бо будь-яка буква в нульовому степені – це одиниця. Одиниця. Тобто, якщо я 17,3 помножу на 1, я ж отримую те ж саме, що було написано, так? Да? Отримую. Тому ця буква, вона не змінить саме число, вона не впливає на ситуацію, от, але вона просто розширяє розуміння того, що просто число, воно також є одночленом, але воно є одночленом нульового степеня. Число – це є одночлен нульового степеня. Так, переходимо тепер до завдань. Значить, 278. Так, заповнюємо. Значить, стандартний вигляд одночлена. Значить, це число записане в стандартному вигляді, оскільки... Ага, ні, не записано. Цешки тут не перемножені. Да? Значить, букви повинні повторюватися лише один раз. Числовий множник такий же коефіцієнт. Значить, це в четвертому степені ми множимо на це в восьмому степені, це буде це у 12 степені. Далі, коефіцієнт одночлена, це буде числовий множник, про який я казав, це буде 1,2. Да? Числовий множник, який повторюється лише один раз. От. Степінь одночлена, це буде 4 додати 8, це виходить 12. Да? Додаємо показники. Ну, в принципі, ось ми перемножили вже, виходить ось показник 12. Степінь. Так, далі. 0,6 множимо на 4, це буде 2,4. От. М в другому множимо на М в п'ятому, це буде М в сьомому степені. Н в третьому множимо на Н в другому, це буде Н у п'ятому степені. Так, далі, коефіцієнт 2,4. Далі, степінь одночлена 12 теж буде. Ми додаємо показники 7 плюс 5, виходить 12. Далі,
Так, 2 сьомих множимо на 3,5. 2 сьомих множимо на 3,5, значить 3,5 ділимо на 7 спочатку, це буде 0,5. І 0,5 множимо на 2, це буде одиниця. Одиниця буде. Ну, одиниця як множник, ми її не пишемо. Це буде а квадрат помножене на b. Коефіцієнт одночлена дорівнює 1. Так, степінь одночлена дорівнює 3. Тут можна одиничку зробити, і показники додаються в нас. Показники у нас додаються. Мінус 5 помножити на 0,2. Так, це у нас буде мінус 1. Мінус 1. От. Да? Мінус 1 ми можемо написати, або ми просто можемо мінус написати. І все. Х квадрат помножити на х, це буде х в третьому степені. І y у нас залишається. Ну, тут одиничку можна написати. Да. Так. Так. Є контакт. Мінус х в кубі. Так. Помножити на y. Так, значить, коефіцієнт тут буде мінус 1. Степень одночлена у нас виходить 4. Тому що тут одиничка, якщо додаємо, 3 плюс 1 виходить 4. Далі. Мінус 1,6 ми множимо на 0,5. Буде, це те ж саме, що поділити на 2. Помножити на 0,5 – це те ж саме, що поділити на 2. Значить, буде мінус 0,8. Далі, х в третьому степені множимо на х в квадраті, це буде х у п'ятому степені. Так, y в шостому множимо на y в п'ятому, це буде y в одинадцятому степені. Так, ну далі, значить, коефіцієнт мінус 0,8. Степень одночлена виходить 5 додати 11, буде 16. Так, є 278 номер готовий. Так, наступний номер 285. Так, спростіть вираз. Так, що у нас вийде? Значить, 12 множимо на 5, це буде 60. Да? 10 множимо на 5, це буде 50. 2 множимо на 5, буде 10. 50 плюс 10 буде 60. А в квадраті множимо на а в третьому степені, це буде а у п'ятому степені. А, ну і b залишається в сьомому степені. Далі, наступне завдання. Мінус 4 множимо на 0,25, це буде мінус 1. Або просто мінус пишемо. М в третьому степені множимо на М в шостому степені, показники додаються, це буде М в дев'ятому степені. Далі. Значить, перемножимо далі. 3 множимо на мінус 17, значить, це буде мінус 51. 3 помножити на 10 буде 30, 3 помножити на 7 буде 21, 30 плюс 21 буде 51. Додатне число множимо на від'ємне, значить, має бути від'ємне число. Значить, мінус 51. А помножити на а в квадраті, це буде а в третьому степені. Показники додаються. У ашки одиничка, одиничка плюс двічка буде трічка. Далі, точно так же b множимо на b, значить, 1 плюс 1 буде 2. Значить, b в квадраті, b в другому степені, виходить. Так, наступне завдання. Так, 56 множимо на 2 сьомих, значить, 56 ділимо на 7, це буде 8, і множимо на 2. Значить, 8 помножити на 2 буде 16. Так, x в п'ятому степені помножити на x в квадраті, показники додаються, 5 плюс 2 буде 7, значить, x в сьомому степені. Далі, y в 14 множимо на y, це буде y у 15 степені. Так, далі, наступне завдання. Так, дорівнює, що у нас тут виходить? Мінус 1 третя помножене на мінус 27, значить, мінус на мінус примноження дає плюс, 27 ми ділимо на 3, буде 9. Далі. P в квадраті множимо на P. Це буде P в третьому степені. K помножити на K, це буде K в квадраті. Мінус 1 третю множимо на мінус 27. Да? Мінус на мінус примноження дає плюс. Помножити 27 на 1 третю, це те ж саме, що 27 поділити на 3. Пешка в квадраті і пешка, тут у нас одиничка. Двічка додається до одинички при множенні. Показники додалися, отримали в третьому степені. К помножити на К буде К в квадраті. Наступне завдання.
Так, наступне завдання. Перетворити мішане число у неправильний дріб. Значить, що у нас вийде? 2 помножити на 4, це буде 8, і додати 1, це буде 9. Можемо це окремо навіть зробити. Значить, треба мішані числа перемножити, а далі все легко. Значить, по-перше, ми додатне число множимо на від'ємне, значить, має бути від'ємне. Щоб перемножити мішані числа, ми перетворимо їх у неправильні дроби, ти це знаєш. 2 помножити на 4 і додати 1, 2 помножити на 4 буде 8, і додати 1 буде 9. 9 четвертих ми повинні помножити на... так, 3 помножити на 3 буде 9, плюс 1 буде 10, і знаменник у нас 3. Так, помножити на 10 третіх. Дорівнює. Значить, у нас виходить скорочення відбувається на трійку, ми тут скорочуємо, 1 і 3 получаємо. А інші числа скорочуємо на 2. 5, 10 поділити на 2 буде 5, 4 поділити на 2 буде 2. Так, 3 помножити на 5 буде 15. 2 помножити на 1 буде 2. Так, у нас виходить мінус 15 других. 15 других можна виділити цілу та дробову частину. Це буде, ну, 14 поділити на 2 буде 7. І 1 друга, 7,1 друга, або 7,5 можна написати. Мінус 7,5. Далі, перемножуємо букви. B в квадраті на B в кубі, це буде B у п'ятому степені. C в п'ятому помножити на C в четвертому степені. Це буде C в дев'ятому степені. D в третьому степені помножити на D в сьомому степені. Тож показники додаються, це буде D в десятому степені. Так, готово. Значить, номер 285 ми зробили. Так. Так, і останнє завдання, значить, що ти мені надсилала, 289 номер. Так, значить, перше завдання, да? Значить, відносимо до третього степеня. Значить, мінус 6 в третьому степені, ми знаємо, що непарний показник, він мінус зберігає. Значить, 6 помножити на 6, це буде 36, і ще раз помножити на 6, це буде 216. Да? 36 помножити на 6, 30 помножити на 6, це буде 180, 6 помножити на 6, буде 36. 180 додати 36, буде 216. Пишемо, мінус 216. Коли степень підноситься до степеня, показники перемножуються, 3 помножити на 3 буде 9. Значить, m буде в 9 степені. І тут також n в 3, і ще раз в 3. Значить, n також буде в 9 степені. Наступне завдання. Так, друге. У нас вже показник парний. Значить, мінус зникне. Мінус 7 помножити на мінус 7 – це буде 49. x в 9 степені, ще й в 2. Показники перемножуються. Так. 9 помножити на 2 буде 18. Y буде в якому? 10 множимо на 2 буде 20. Наступний приклад. А 0,5 в другому степені це буде 0,25. А в 12 степені, ще в другому степені це буде А у 24 степені. Да? Бо 12 помножити на 2 буде 24. Далі, бешка у нас буде, значить, 14 помножити на 2 буде 28. Так. Далі, 3 в четвертому степені. Це буде 3 помножити на 3, це буде 9, ще раз на 3 – 27. 27 помножити на 3 буде 81. 20 помножити на 3 буде 60, 7 помножити на 3 буде 21. 60 плюс 21 буде 81. Далі, ну і ашка у нас, у неї перший степінь, да, показник одиниця. 1 помножити на 4 буде 4. Значить, а в четвертому степені буде. Б буде, значить, степені 4 помножити на 4, це буде 16. І так, цешка в степені 5 помножити на 4 буде 20. Так. Наступне завдання. Так, далі. Значить, мінус 1 друга в п'ятому степені. Значить, знову непарний показник, мінус зберігається. Значить, як ми підносимо? Одиниця в п'ятому степені окремо, чисельник підносимо до степеня. Це буде одиниця, да? Одиниця в п'ятому степені, це буде одиниця. Двійка тепер в п'ятому степені, це буде 5 двійок перемножити, да?
2 в квадрате 4, 2 в третьому степени 8, 2 в четвертому степені 16, 2 в п'ятому степені 32. Далі, х у восьмому степені і ще й в п'ятому. Показники перемножуються, це буде 40. Далі, у дев'ятому степені і ще й в п'ятому степені. Показники перемножуються, буде 45. Так. Так. Наступне. Що у нас виходить? Так, значить, мішане число 2,1, щоб піднести до степеня, треба перетворити у неправильний дріб. 2,1, значить, пам'ятаємо, да? 2 множимо на 7, це буде 14, і додаємо одиничку, це у нас виходить 15, значить, буде 15 сьомих. Значить, 15 сьомих підносимо до квадрату, нагадую, якщо у тебе дріб, і ти підносиш його до степеня, то ти можеш і чисельник піднести до цього степеня, і знаменник піднести до цього степеня. От така у нас штукенція. Значить, множимо. Значить, підносимо. Це ж є оце число, це є 15 сьомих. Значить, 15 в квадраті, 15 на 15, це буде 225. Далі, 7 в квадраті, 7 помножити на 7, це буде 49. Далі, а в шостому степені і в другому степені. Значить, показники перемножуються. 6 помножити на 2 буде 12. Б у восьмому степені і в другому степені. Значить, показники перемножуються. 8 помножити на 2 буде 16. 16 виходить. Ну і все. Ось ми зробили. Так, все ми зробили. Так, це кінець на цьому. На цьому the end. Бажаю всього найкращого. До побачення.